треба повертатися, і вже не їх зараз відсунули по тому напрямку десь на 20 кілометрів, тоді вже ми можемо і актувати будинки, відновлювати інфраструктуру тощо. Ситуація у нас залишилося, бо нашим підрахункам без житла 15 тисяч людей. Значить, в такому стані 24 будинки, всього багатоповерхівок по місту Харкова 2100. Я би насправді розглядав у нашої зоні підприємних людей 163 умови Харкова. Я би скоріше за все розглядав спочатку. Якщо потрапляння ось таке було, то вже дім відновлення не підлягає, тому що він втратив свої здатності несучої, тобто конструкції воно треба. Виходила на це друга бригада, от, попала якраз тоді в бій, то саме знищене було. Там ще тривають обстріли, і ми не можемо провести повноцінного розмінування. Точно не можна це все розпланувати. Тим більше, що держава повинна забезпечити з точки зору гарантії. Повинні знайти ті чи інші гроші, кредитні лінії, як держава. Держава повинна забезпечити з точки зору гарантій, а міста повинні знаходити класні проекти і знаходити гроші. Тому що на містах губернатори і мери швидше будуть знаходити ті чи інші європейські програми щодо будівництва житла. Десь державні програми, десь місцеві програми. Ну, це шанс. Шанс нове обличчя буде мати ось такий район. Питання ж не в тому, що ти поставиш це правильно поставити зараз. Справа зверху, це Чугуїв, це перший взагалі снаряд, який прилетів до Харкова. Щодо газового постачання 2270, ми постійно... А зараз у нас вже мені здається, що якщо є можливість, то безпосередньо біля будівлі, ось тут знаходилася. Ще одна ось там була. Ось та, відповідно будівля теж був СНГР. І за цією там мотором. Так, так, так. Ну і за відповідно там попередніми даними. Дівчину знайшли під завалом вже через місяць після. Вже з ними маю велику честь сьогодні знаходитися тут. Хочу подякувати кожному, кожній з вас за вашу велику службу, ваше життя, за те, що не жалієте своє життя заради нашого держави.
Дякую за захист незалежності нашої держави. Бережіть себе. Слава Україні! Полковник Град. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Пане президент Лавірошке. Дякую. Служу українському народу. Дуже дякую. Служу українському народу. Полковник Юрійович. Роман. Дякую за службу. Перечисти. Служу українському народу. Дякую. Успішно. Роман. Пан президент, старший лейтенант Тоншу. Дякую за службу. Служу українському народу. Богдана. Дякую за службу. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. В даний час противник систематично веде вогонь по позиціям батальйону та не тихо. Не тихо. Постійно ведуть вогонь по нашим підрозділам, ведуть вогонь по дачним дільницям. Справа в тому, що дуже це тут, де ми знаходимося, справа в тому, що от раз, два, три, чотири, п'ять, шість кілометрів, шість-сім. Тому вогонь не прицільний, я працюю то по одним будинкам, то по другим, то по правому флангу, то по лівому флангу. Хочу подякувати вашим рідним, вашим сім'ям, вашим батькам за те, що таких воїнів, кожного з вас зробили такими героїчними. На горбу.